Ну, бачите, наївся, що навіть не просинається, навіть коли вона його трогає за ніжки. Ось така покуша. Тимур народився 1 серпня. Немовля одразу приклали до грудей. Мати малюка Діана каже, доводиться годувати і вночі, проте не нарікає. Хоче, аби дитина харчувалася у такий спосіб не менше року. Я знаю, що мене годували груддю, мого чоловіка, і в нас всіх діток годували груддю. Тож багато вітамінів для дитини. Краще росте, краще себе почуває. Сучасні жінки надають перевагу грудному вигодовуванню, наголошують фахівці. Це зручно і корисно для дитини. Серед плюсів – профілактика інфекційних і алергічних захворювань, високий індекс інтелектуального розвитку малечі. Наша мета, якщо дитина народилася здоровою і у дитини немає протипоказань до грудного вигодовування, як умога швидше прикласти дитину до грудей. Ми це робимо в пологовій залі. Дитинка народилася, дитина викладається матері на груди для контакту, шкіра до шкіри, і в цей час ми впроваджуємо грудне вигодовування. Грудне вигодовування під час війни – найбільша турбота про малюка, наголошують медики. Адже за таких умов харчування буде вчасним, навіть якщо терміново в укриття або, скажімо, вимкнули електрику. Коли жінка годує дитину груддю, то вона емоційно спокійна, бо вона знає, що в будь-якій ситуації дитина з нею, і з нею готова їжа. Вона тепла, вона стерильна, вона поживна, вона те, що саме необхідне для її дитини. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії малюки, які передчасно з'явилися на світ, перебувають в спеціальних боксах. Більшість із них мають вагу до кілограма. Годують їх цілодобово кожні 3 години. І теж грудним молоком. Грудне молоко – це не їжа для таких маленьких діточок, а це ліки. Тому наші матусі з першої доби життя наших крихітних малюків стіжують молозиво, молочко і приносять нам. Такі маленькі дітки не можуть їсти із бутилочки, сосочки, тому вони годуються через зондик. Головна задача – виростити здорових дітей, підкреслюють медики. Ми дуже просимо розпочинати і продовжити грудне вигодування. Ми зараз говоримо про те, що жінка повинна годувати дитину до 2 років. Це є золотим стандартом, це є рекомендаціями ВОЗ і це є рекомендаціями нас, українських лікарів. Ба більше, грудне вигодовування корисне і для матусь. Зокрема, це потужний захист від хвороб і підтримка психічного здоров'я. Адже цей процес знижує ризик розвитку післяродової депресії. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».